возять дорогі автівки, обходячи санкції, накладені через вторгнення в Україну. Для цього використовують Фінляндію як посередника. Спочатку дорогі легкові вантажать на судна у Німеччині, перевозять до Фінляндії через порт Котка, а потім вивозять контрабандою до Росії. Аби це перевірити, представники ЗМІ почепили радіомаячки на дві автівки – BMW та Lexus. З'ясувалося, що спочатку машини потрапили до Санкт-Петербурга, а потім вже до Москви, невдовзі до Томська, де і продали їх. Фінські прикордонники говорять, що попри заборону ввозити автівки до Росії, транзит машин через Федерацію, як і раніше, законний. І отак якраз і використовується шлях контрабандиста, аби заводити авто. Цікаво, наскільки вони от націнку мають, наскільки дорого вони їх продають уже у самій Росії.